Слава Богу, доброго дня. Бажаю здоров'я. Це таке, я гадаю, що це таке важливе привітання, тому що коли все навкруги холодно, бажати здоров'я – це найважливіше. І нехай ви будете здорові, бо з Богом ми завжди здорові, з Богом ми завжди маємо майбутнє, щасливе майбутнє. Сьогодні я хочу знову привітати кожного з вас, хто молився тією молитвою минулої зустрічі нашої, молитвою каяття, молитвою грішника про прощення гріхів. Якщо ви щиро, відверто, від щирого серця молились, ви розумієте, що відбулося у вашому житті. Тепер ви нове створіння перед Богом. Ви нове створіння, абсолютно нове створіння. І саме тому я дуже вітаю вас з цим. Це саме найважливіше, найгарніше, найкраще, що може відбутися у нашому житті. В моєму житті це відбулося, я не знаю, яким чином це відбулося, саме чому в 19 років. Це було 28 років вже по тому. Сьогодні я можу сказати, що та була найважливіша молитва мого життя. Але як же ж будувати тепер нове життя? Сьогодні я хочу поговорити саме на цій зустрічі, саме про це. І тема цієї зустрічі є така: благодать Божа завжди поруч з тобою. Я хочу тобі дати таку пораду, дієву пораду за благодать Божу. Благодать Божа – це саме те, що потрібно тобі. Тепер, коли ти увійшов у нове життя, увійшов у близькі, рідні, близькі відносини, дійсні, щирі відносини з Богом, зараз Бог поруч з тобою, то тобі треба Божа благодать. Давай ми з тобою по це поспілкуємось. Але спочатку я прочитаю з першого листа апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 10 вірш. Та благодаттю Божою я є те, що є. І благодать Його, що в мені, не даремна була. Але я працював більше всіх їх, правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Друзі, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце Господом і Спасителем, ми маємо розуміти, що ми не тільки отримали нове життя, але ми отримали найголовніший подарунок, до якого не мають, грішник не має доступу до цього подарунка. Цей подарунок є благодать Божа. Що таке є благодать Божа? Це милість, яку ми не заслуговуємо. Тобто це милість, це прихильність, це відкритість, це відвертість, це допомога, це добро Бога, на яке ми не заслуговуємо. А чому ми отримали цей доступ? Ми отримали цей доступ не тому, що ми такі класні, не тому, що ми добрі діла робимо, ні. Ми отримали тому, що Бог, дивлячись на Христа, коли Він дивиться на нас, коли Він чує наші молитви, коли Він дивиться на наше життя, Він дивиться на наше життя скрізь жертву Ісуса Христа. Тобто Він дивиться скрізь кров Христа. І саме тому Він завжди відкриває, Він завжди є зі знаком плюс до нас. Але не тому, що ми такі гарні. Не забувайте про це. Бо ти знаєш, що ми не завжди буваємо гарні. І саме тому нам треба каятись день від дня, коли ми знаємо, що ми робимо речі, якими Бог не пишається. І ти знаєш, що інколи ти робиш такі речі, на жаль. Але Бог дивиться скрізь цю благодать. Навіщо Він дає цю благодать? Бог дає благодать, щоб людина, яка отримала нове життя завдяки жертві Ісуса Христа, отримала прощення гріхів, щоб ми мали шанс, мали змогу збудувати нове життя. Тобто Він вірою називає нас новим створінням через Ісуса Христа. Але також Він хоче, щоб це нове створіння ми змогли збудувати все життя, все своє подальше життя, також вічне життя, щоб ми мали змогу будувати разом з Ним. Саме тому Він дає благодать. І дивіться, що апостол Павло каже тут. Він каже: «Я попрацював більше всіх, правда, не я, але Божа благодать». Саме тому сьогодні, зараз, коли ти деякі речі, можливо, вони ще не зрозумілі тобі, вони ще не є вагомими в твоєму житті, завжди молись і проси у Бога за цю Божу благодать. Тому що Бог дає цю благодать навіть тоді, коли ти не розумієш. Саме тому ми маємо випадки, коли ми кажемо: я не розумію, як це, але воно так сталося. Знаєш, що це таке? Це є Божа благодать. Це є дія Божої благодаті. Ти потребуєш її. Саме ти потребуєш її. Я хочу дати тобі деякі дієві поради, які допоможуть тобі в цьому, як завжди. Перше. Якомога частіше перебуваю в Божій присутності. Перша порада. Що таке є Божа присутність? Думай за Бога, розмірковуй за Нього. Інколи я знаю, що коли є свободна... Ми будемо дуже скоро про це говорити, але я знаю, що якщо коли в тебе є свободний вільний час у деяких військових, хтось грає у ігри, хтось грає у сітці, по сітці у ігри, а хтось навіть заходить до онлайн-казино, хтось там буває, хтось думає, ну, ніхто ж нічого не бачить. Але
зрозумій, що то не є та присутність, яка приносить з собою Божу благодать. Божу благодать приносить присутність Бога. Божу благодать приносить час, коли ти проводиш у вивченні Його слова, коли ти проводиш у молитві. Хтось каже, але це є таке не дуже яскраве життя. А я тобі скажу, коли ти буваєш з Богом, то життя стає яскравим. Життя завжди буде яскравим. І ти розумієш, кожного разу, коли ми приїжджаємо, ви самі кажете, що це була гарна зустріч, це було так класно. Знаєте чому? Тому що кожного разу, коли ми їдемо, і саме коли ми їдемо до вас, ми молимось, ми перебуваємо у молитві до Бога, щоб Господь приніс свою присутність, щоб Він через наше життя, через наші слова, через наші молитви, через наші руки, через добро, яке ми робимо для вас, тому що ми дуже вдячні вам за те, що ви робите, щоб Бог доторкався своєю присутністю. То добро, яке ви відчуваєте, те тепло, яке ви відчуваєте, це тепло Його присутності. Це не ми, це Він, це Його присутність в нашому житті. Друге, відійди від гріха. Немає нічого спільного з гріхом. Дивись, гріх, він завжди тільки, як ми вже говорили в Євангелії від Івана, 10 розділ, 10 вірш, диявол або противник, або зло, він злодій, він руйнує все. Гріх все руйнує. Гріх руйнує відносини, гріх руйнує дружбу, гріх руйнує сім'ї, гріх руйнує відносини з дітьми або з батьками. Гріх все руйнує. Він руйнує, по-перше, мир в твоєму серці. Відійди від гріха. Немає нічого спільного з тим гріхом. Третя порада. Принось плоди Божі своїм життям. Що таке плоди Божі? Дивіться, все, що ми робимо зараз, ми робимо не тому, що ми такі гарні люди. Хтось думає, але це помилково. Якщо ви думаєте, що ми робимо всю цю нашу капеланську справу або місію, тому що ми добрі, ні. Ми робимо тому, що то є плод Божої любові, Божої благодаті в нашому серці. Ми приносимо той плод, тому що в нас в серці живе тепер Христос. Якщо в твоєму серці живе Христос, то Він хоче приносити плоди. Біблія каже, що добре дерево приносить добрі плоди. Якщо дерево погане, то воно й приносить погані плоди. Якими є плоди твого життя? Якщо вони добрі, то добро є в твоєму серці. І остання порада. Якщо ти отримав доступ до цього нового життя, якщо ти отримав доступ до цієї благодаті, ділись цим з іншими людьми. Знаєте, інколи люди вважають, можливо, що ми робимо це. Вони навіть не розуміють, чому ми робимо всі ці добрі справи, або чому ми молимося, або кажемо, розповідаємо людям за Бога. Ми розповідаємо не тому, що ми такі встягнуті. Не тому, що ми такі, знаєте, узкомислячі або фанатики. Ні-ні-ні. Я розказую, тому що це нове життя. Абсолютно нове життя, в якому Бог змінює залежних, і Він робить їх вільними. Бог бере те, що розбите абсолютно всередині, і Він зцілює його так, що ти навіть не бачиш жодної тріщинки в тому склеєному серці, або знову збудованому Богом відновленому серці. Саме це Бог хоче робити з тобою і через тебе, якщо ти маєш це нове життя. Зараз я хочу молитися з тобою, щоб Бог допоміг тобі жити в благодаті Божій цим новим життям. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні тобі, дуже-дуже вдячні тобі, що ти робиш зараз те, що неможливо зрозуміти своїм розумом, власним розумом. Але ти робиш це через своїх дітей, ти робиш це у житті своїх дітей. Саме тому ми хочемо сказати тобі дяку, віддати тобі пошану. І, Боже, я молю тебе, щоб ти допоміг кожному з них прожити цим життям, гарним, добрим, класним життям з тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, любі друзі, скоро з вами знову побачимось. Нехай Господь благословить вас.